что весна уже пришла, про это не треба забывать, хотя она сегодня не такая, как хотелось бы, хуткая и солнечная. Я сподіваюся, що все наладиться. І тому, по-перше, з весною і з надходячим святом вашим так само всіх. И я сподіваюся, что тема лекции как бы перенесена, на жаль, с Нового года, и она будет актуальна для вас. Ну, максимум, те студенти, які ходять, ті ходили на мої заняття, не все для їх буде нове, а для остальних, я сподіваюся, буде шмат цікавого, нового, і нечему можна поучитися в тушах зростових. Справа в тим, що сучасні тушки мають узрост прикладно 100 мільйонів годов, а люди самі перші порезки знайдені узростом 2,5 мільйони годов. Так що вони все равно жили ранее за нас и пристосовались напевно легче, хотя не все, конечно. Коли можно там светло для них выключить, конечно. Ну, про то, что тушки могут быть не только моногаммами. Ну, что такое моногаммы? Моногаммы — это люди лечат себе моногаммами, да? Это когда один партнер, когда за одним партнером размножаешься, ну, вот это называется моногамия. Из него у всех отримливается, не все хочет быть моногаммами, але, принаймні, социальная моногамия — это то, что мы, как бы, ну, кроме мусульман, в яких трошки все спадані, это то, чем мы живем. Ну, и долгий час лечилося прикладно до 60-х годов минулого століття, что, в принципе, и больше тушек это так само моногаммы. Однако оказалось, что все не так просто, и кроме полигамии, ну, я буду про каждую стратегию рассказывать больше подробно, потому тут просто перелечу. Полиандрии есть такая довольно складанная, альбо наоборот простая стратегия промискуитет, ну и кое-что по-английски называется скорочено extra-pair copulation, это копуляция поза парой. Ну и зрозуміло, что все, что мы бачим, не только у тушек, все, что нас з'являє, але и у многих людей, это то, что створил натуральный отбор. Просто нагадаю, что в свете на сегодняшний день с тех, что застались, и с тех, что не вымерли по неких причинах, прикладно 11 500 видов. Зрозуміло, что у каждого вида может быть, кроме того, что одна из этих стратегий, и у разных особен, у разных этих видов так само могут быть свои нюансы. Тому я только рассказываю про основное, то, что мы уже ведаем, але зрозуміло, что шмат ще чого невідомого, тому шмат чого цікавого не доведається. Сподіваюся, нам у ближайші роки. Ну, Білорусі для порівняння на сьогоднішній день, на початок цього року, відомо, бачиться 337 видов. Ну, что у вас этих 11,5 тысяч, конечно, совсем не много. Ну, кроме того, что я выкладаю в университете Золотого веку, я заявляюсь уже 12 годов редактором сайта «Тушки что дня». Про что сайт, ну, отповедно назве про тушек, и что дня там з'являються новые материалы, кроме здимков, відео, назирання, новини. Кому, коли є можливість, є завдання, заходьте і довідуйтеся більше про тушек. Эта база относится до того, что мы бачим во всех диких живем, не только у тушек. Такие два основных принципа, как я зрозуміти, что мы бачим и чему мы бачим. Это первый принцип — биологичная метазгодность. Что это значит, если так коротко сказать, растолмачить? Это значит, что любая истота живая, она старается вести наибольшее эффективное жильцо. Ну, а эффективное жильцо это, в принципе, в большинстве выпадков, это экономия энергии.
Максимальная экономия энергии, яку треба ще здобути, кроме того, що треба економно розходуватися. Але не завжди це отримується. Чому? Тому що важно не тільки прожити, але ще заставити після себе потомків. Тому ось ця економія енергії, вона не завжди це дозволяє зробити, і різні стратегії розмноження для того, щоб заставити потомків, і вони ось якби і накеровані на те, щоб зекономити більше енергії і відповідно заставити після себе свій генотип. І в різних видах, в різних умовах зрозуміло, що вони будуть найбільш ефективно якраз різні. Ну вот начнем с самого простого, то, что нам наиболее знакомо, это моногамия. Зрозуміло, что моно – это значит один партнер, в зависимости от видов, в зависимости от ситуации. Есть невеликая, поравнально невеликая кількість этих 11,5 тисяч видов, які вибираються одного партнера на все життя. Звичайно, это птушки великих померов, но відповідно, що зрозуміло, що чим більше поміри, тим більше птушка звичайно живе, тим може жити. Наприклад, журавлі можуть жити лебеді, гусі 20-30 до 20-30 років. Ну і коли кожен год шукати нового партнера, це хоча за все ненавидно для їх не енергетично, якби затратно. Тому легше знайти одного, найлегшого, і залишатися з ним максимально старатися все життя. Більшість видів, які живуть, змножаються з одним партнером, і вони вибирають його тільки на один сезон. Ну, як це не дивно буде для нас, для многих почуть, птушек так само є таке почуття, яке ми називаємо кохання, таке вельми дивне, коли тратиш голову, так скажем, подчас того процесу, коли ты шукаешь его, думаешь, что ты нашел своего партнера, были поставлены, но люди любят зеркаться не только над людьми, над женщинами, так само исходами любят зеркаться. Як ось про это доедалися. На кожную синичку великую, вот эта великая синичка на сдымку, в лесе под неким там городом шотландским была повешена метка такая электронная, и в эту столовку, якая могла закрываться, якую многие из вас вешают для птушек, и она могла пропускать неких птушек, неких могла не пропускать. Ну и вот оказалось, что великие синицы тільки стараются застаться парами после сезона размножения на 8 на зиму, как потом молчимо весной не шукать себе нового партнера. Оказалось, что, например, когда из этой пары пропускали внутрь покушать самца, то самка, якая не могла пролететь за этих доследчиков туда, и она все равно заставалась побач, чекала, пока самец поесть. И наоборот. Когда самку пропускали, самец так само там чекал. Тому я ось тут написал, что птушки убирают кохання за містер. Зрозуміло, що не все так просто, але коли є молчимость і коли є вибір, некоторые птушки, они все равно, ну так скажем, стараются триматися своего партнера. Навіть коли різні складності на гэтым шляху ёсць. Ну ось відомий вельми міф, який ми ведаємо, це школа, може ще раніше, там, з дитячого садка, там є пісні, різні казки, не тільки у нас, до речі, да? То ось лебедь шипун, це сама верная птушка, і коли там один з партнерів помирає по яких причинах, то другий так само там або жити не може, або ще там ніяких складностей. Ну, на самом деле, не так все просто. Ось лебедь шипун, самый распространенный наш лебедь, потому что, в принципе, у нас не только готовый пес, а я с іншими лебедями. Аналогичная картина. Ось ви бачите, що у 3% пар після непоспіхового сезону, наоборот, да, після поспіхового сезону здавалося, ну що там, все трималося, предложили, вибрали партнерів, потратили енергію, наверное, і на сезон, і у вас трималися птушеняти. Ось 3% вони якби розпадаються. Ну, це в середньому, зрозуміло. А після непоспіхового сезону, ну, кожна 10-та пара, і вона шукає іншого партнера. В принципі, це зрозуміло, тому що така, якби, є закономірність не тільки в лебедей, а у всіх птушок. Що після, ну, зрозуміло, що коли у вас не трималося з цим партнером, ну, так
шукати інше щастя. Особливо це характерно для птушок невеликих помірів, які живуть недовго. Тому що шанс треба не тільки, як я казав на початку, економити енергію, але заставити потомків. І коли у вас часу мало, то посвітним партнером не отрималося, зрозуміло, що логічно варто хоче за все знайти іншого, і тоді може нечто отримається. Ну і зовсім нечекано, напевно, для тих, хто не ходить на занятки. Приклад, у цьому році вельми шмат хто бачу, гільов, я сподіваюся, всі були їм раді. І окрім того, що вони привозять птушки, окрім того, що напевно, так само не шмат хто ведає, вони гнездують у Білорусі літом, можна зустріти літом, але це на шмат сажей. Это не значит, что тушки прилетают с гибрида на сколько на зиму. И они оказались из тех тушек, какие мы видим, вот 11 тысяч видов, самыми верными. Не лебеди, а гили. Як это было доказано? Ну, по-перше, когда кольцевали пары тушек и назирали, была морчимость назирать за ими не один сезон, оказалось, что вот многие этой пары, они принимаются 2-3 сезона минимум. Неважно, там, отрималося від гнездування, не отрималося. І другий доказ, який такий не вельми мовчимо для нас чеканий. Ну, зрозуміло, що коли птушка вірна, особливо самець, да, самка тут самка більш складана, то йому і не потрібні великі семенники. Поки він ту сперму, яку передає самцю, йому не треба її шмат. И казалось, что ось это относины по меру тимасных семенников у самца, они самые маленькие в относинах до массы тела поміж поравнання з іншими видами. Ну и зрозуміло, что обов'язки пары могут быть подобные, а могут отрозниматься, доволі моцно. Зрозуміло, що самці не можуть відкладати яйки, але можуть їх насіджувати після того, як самка це зробить. І тоді, коли відносини у парі ці обов'язки не більш-менш однакові, обидва батьки і будують гніздо, і насіджують яйки, і потім викармлюють, охотяться про птушенят. Таких видів доволі шмат. Тут ось на якості прикладу великая кура. Але далеко не за всіх видів так, тому що, знову ж, ми пам'ятаємо про цей принцип біологічної метазгодності. Треба економити енергію. І ту працю, яка може бути більш зроблена ефективно неким одним полом по деяких причинах, отбор її якби підтримує цю різностайність. І що отримується? Ось, наприклад, у більшості драпежних птушек обов'язки вельми моцно поділені. Після того, як самка вибере самця, ну ось вони прилітають, наприклад, зараз весною вже, самка вибирає самця, самець показує гніздову нішу, або місце, де гніздо будувати. Звичайно, самець тоді не будує гніздо, він просто вибирає одно-два місця, самка вибирає найліпше, там будує гніздо, і самець уже після того, як самка вибрала самця, самка не полює. Так скажем, по нескольких причинах. Ну, по-перше, самець, коли він здольний, коли вона його вибрала, відповідно, він повинен забезпечити їжу. І собі, і її. Коли він не здольний, ну так того, що він такий самець. Тому що після того, як виявляються птушеняти, самець так само повинен забезпечити птушенят. Не тільки собі, не тільки самку, але й птушенят. Ну і зрозуміло, що до того часу, поки сформуються яйки у самки, їй ліпше не літати, їй просто ліпше утримувати їжу, назапашувати енергетичний резерв, речі, з яких створюються яйки, і просто більш безпечно не літати, а знаходитися біля гнізда. Так само за це вона і не полює. Але що? Що там? Понимаете? Что отримується у таких крайніх випадках? Справа в тим, що самець глобально не розуміє, що в этих птушенят маленьких треба кормити. Його справа – зловити їжу, принести самця, віддати. Далі займається всім самка.
Самка розриває, бо є сама, зрозуміло, що є сама частково. І на відповідні кавалки, коли птушеняти маленькі, і вона на вельми маленькі, вибирає, які кавалки є, які ліпш давати, які ліпш не давати. Всім цим займається тільки самка. І, наприклад, коли самка не старається, по різних причинах, отримується, що самець може приносити їжу, птушеняти будуть просити їсти, а він їх не кормить. Він не розуміє, що це треба робити. Його задача принести і покласти. Ну все. Самка пропала, самець ловить, приносить шмат їжі, гніздо буде всю їжі, але птушеняти загинуть. Такі ось як безкрайні випадки, і вони так само його привозять. Тому не треба думати, що ось там все там ідеально подобрано. Тому що отбор просто не предугледжує таких моментів і шмат. І це, на жаль, так само здаряється. Тому пара, як би нам це не здавалося дивно, вона все одно повинен бути самець і самка. Кожного своїй ролі, кожен старається цю роль виконувати як ліпше. Там на операционном столе покажешь. Нет, у меня Презентация. Не ходит зарядка. Добре, давайте, поки там все направляется к леснике питания, то вы давайте тогда ручки поднимайте, и мы будем... Что? Ну, что на столе? Потому что я так рассказываю, мне это все зрозумело. Почему мне что не зрозумело? Понятно, очень интересно. Добре. А кроме Елей, кто еще самый верный? Ну, я ще самый верный шмат. Як я кажу, більше ключів, більше помірів. Те, в принципі, які я стараюсь, не видим, що старають на все життя, в наших душах це шире журавлі, які там були на знімку, гусі всі види. Тому, наприклад, тестове полювання, яке в Білорусі тільки зосталося в Росії, з усієї Європи. А гусі не відрізнюються знешне. Наприклад, коли там полівничі кажуть, що ось ми стріляємо тільки качару, да? Качок, це ще можна ніяк оправдати, да? Що ось качарі відрізнюються від качки. А у гусей вони не відрізнюються знешне. Коли забили, неважно, самца чи самку гуся, партнер другий не буде розмножатися в такому сезоні, як мінімум. Потому что пару стараются на все життя. Застрелили одну птушку, это значит, что в этом годе 4-5 гусенят не будет. То есть самое, что забить 5 птушек одним стрелом. Ну, так это наблюдает. Коли пригодится заниматься. Ну, коли не думать, то можно стрелять, конечно. А вы скажите, пожалуйста, а гусли сколько годов уже музыкают? З гусами трошки сутяжей, так само є такі пари, які стараються жити все життя. І відомі добрі випадки, такі люблять журналісти. І це часто проявляються такі ось факти, що там, наприклад, самка по яких причинах там була поранена, її там тримають у сараї, на зиму забирають люди. Тому що зима, зрозуміло, що сама там не може летіти нікуди. Виставляють її назад на гніздо весною, і той самий самець прилітає, і як вони там вже декілька років живуть. Так само такі випадки є. Але це не значить, що це всі такі. Тому що закономірність така, як я кажу, що коли не безпековий сезон, ну, як мінімум, часто пара, вона просто шукає інших партнерів. Коли є мовчимость, коли немає мовчимості, зрозуміло, що зробиш. Треба старатися з тим, хто є. Ага, далі там пойдемо. Добре. Ну і ось. Добре, я вот, поки там будемо настраюватися, чому ми там просто кучей подзем. Ну і ось ці випадки, такі так само не вельми стандартні. Так само науковці здійснювалися над пушками. Подобная синица, только японская. Что робили? Как проверить эту верность этой паре? Да? Синица откладывает от прикладно до 20 яйок. Это яйки, когда откладывали, забирали и подкладывали муляжи. Зрозуміло, что она старалась, самка старалась высечивать, раз некий там час, прикладно насечивать 2 тижні, ничего не вылупилось.
Ну, самка ведает, что все нормально. Значит, проблема у ким? У самцы. І треба змінити самця. Але тут проблема яка? Всі самці добре вже заняті у сезоні. Нема таких самців, які просто там льотають просто так. Все вже потеряно на території, у самців є свої самки, а в этой самке тоже є самець, але він якби, ну що? Він не справився. Що робить самка? І вона спарюється з сусіднім самцом. Ретора не кидає, бо не мать на кого. І він її кормить, і він її зробив гніздо, і він борониться. Ну що зробити, що він якби, ну, не справився як самець? Але в іншому нормально. І вона просто спарюється з іншим самцом, сусідом. Сусіду так само добре. І їй добре. І усім добре. І ось такі якби, проблеми, вони вирішаються так само в душах. Не тільки у нас. Ось так це виглядає. Ну, інша проблема, яка виникає. Наприклад, в некоторих видів у їх завжди постійна кількість яєць. Наприклад, голуби, да, вітається. Або чайки, або кулики. У голубів завжди два яйця. Неважно, який сезон, неважно, який год. У куликів 3-4 яйця, да? Так само, як у чайок. Але є види, в яких якби, це постійно не потребується кількість яйць. Чому? Тому що коли є, так скажем, різна кількість їжі в різні сезони, звичайно, це у драпежних птушок, які харчуються гризунами. Тому що ви пам'ятаєте зі школи, у гризунов в природі є такі цикли. Прикладно, раз у 5 років їх много, вельми много, а потім їх все менше, некий мінімум, і знову такі ось якби синусоїди йде, знову їх много, знову менше, і ось такі ось цикли. І птушки до їх пристосовуються. Зрозуміло, що коли ти будеш постійно ту саму кількість яєк відкладати, коли їх много і коли їх мало, це немає сенсу. І тому самки навчилися якби предугледжувати, скільки буде цих гризунов. Невідомо, скільки буде. І ми не ведаємо, і птушки не ведають. Якби, ну, ми ведаємо, тому що якби, ведаємо, що да, можемо вилічити, порівняти різні види. Але Побольше. а чому не виконувати ставити? Я ж говорю, це так. А, ви тут вмієте? Приїдете? Ти що? Да. Ближе, подай экран, Ближе пожалуйста. Конечно, нет. Ближе экран. Ну, як самки природа довідуються? Знову ж, як ми казали, на прикладі драпежних птушок, різні ролі будуть допомагають. Самець приносить їжу їй. Подчас того, як вона ще не почала формувати яйця. І вона не ведає, скільки їх формувати. Але вони вже починають формуватися. І вона просто визначає, скільки здобичі приносить самець. Коли її шмат, коли приносить часто, або не шмат, але великую, ну все, самець, по-перше, вельми добрий, і по-друге, є сенс відкладати більше яєк, чим звичайно. Тому що він їх викормить. Здобичі хапає і самець добрий. Ось так це регулюється. Наприклад, сокол пустака, ви бачите, ось там 2 яйки. Буває до 6, буває до 7 яєк, в залежності від сезону і від самця. Ну, зрозуміло, самка так само, коли є в добрій кондиції, коли вона добре перезимувала, вона так само більше яєк відкладає. Але ось ця залежність від самця, від кількості здобичі, вона так само може змінятися. Це перша проблема. Друга проблема – ситуація ж нестабільна в природі. Самка відклала шмат яєк, самець приносив шмат здобичі, але потім нечто здарилося, або з самцом, або здобичі стало менше, і просто неможливо всіх викормити буде, тих птушенят, які вже вирухаються. І під час цієї інкубації, тому що інкубація драпежних птушок, ну ось уявіться, що яйка відкладаються раз у сутки, да? А то і більш рідко. Коли яєк 5, затримується треба 5 днів, да, мінімум, або тиждень. Просто відкласти яйки. І в самки є так само вибір. Або почати наслідувати, коли ти відклала перше яйка, тоді перше птушеньок вилупиться через місяць. Або почати наслідувати яйки, коли відкладено опошні. Так само вилупиться через місяць. Але що отримається? Коли наслідується перше яйка, перше вилупиться сьогодні, наприклад, а п'яте – через тиждень.
За гэты 31 вже буде такое, а тое кожне буде ось такое. Зрозуміло, що розна активність, розне потребування до їжі. І ті, які виробляються перші, вони більше, їх і кормять більше. І коли їжі не хапає на всіх, то що робити? Нема сенсу давати усім потрошки, вот тоді всі закинуть. А ви прилетіли, ви знайшли доброго самця, знайшли цілий там місяць ели, да, несколько ГТ яйки, откладывали яйки, наседживали, и что теперь делать? С нашего пункту гледження треба кормити усіх однаково. Так справедливо. Але не з пункту гледження птушек, не з пункту гледження природы. Потому что для птушки важно что? Как передали со свои гены. Ты не можешь передать сын, передай только кому ты можешь. И отрывается что? Коли я же не копаю на всех, выживая 3 з 5, 2, 1, самый старейший звичайно. Так это працює. І тому самка так само, в залежності від того, як приноситься здобичу самець, подчас готовилась перед откладкой яек, початком інкубації, і вона це все визначає. Весь час це є вибір складаний, але його треба робити. І робить його самка на основі того, що їй приносить самець і яйки. Коли здобичі шмат, і вона починає наслідувати за кожного яйка. Всі птушенята однакові, всі вилупилися, всіх однаково треба кормити. Але є більш складані випадки. Орли. Птушки великі, ви ведаєте, да? У орлов завжди 2 яйки. А вилітає завжди 99% випадків одним птушенням. Навіщо вкладати 2 яйки? Навіщо кормити 2 птушенят? А все доволі просто. Коли 2 яйки, а влітає одно птушеньо, 2 яйка для чого? Ні, спочатку ні. І ще нічого з яйками не кормиться. Це підстраховка. Мало що може здаритися з вашим першим яйком. Бувають різні випадки. Альбо незаплоднене, альбо хворе, альбо нечто ще здариться. Некие драпежники припустят. Да у вас есть другое. И вот эта подстраховка, и она приводит до чего? Вылупляется, когда вылупились 2 птушеняты. И они маленькие. Хотя их там розница в померах. И они маленькие. Батьки здольны забеспечить 2 ежей. Так чему не носить 2? Чему не кормить 2? Олег, они першие выросла уже великая. Вы их не копая ежи. И они не могут забеспечить 2. В 99% выпадков не могут. Часом могут, когда сдобычат шмат, когда батьки суперские. Нема проблем, вылетит 2. Но звичайно нет. Его скормят с этого другого малого, покуль могут. А когда уже не могут, это старейший забивает просто этого малого другого. Ну, такие инстинкты. Забиваем, батьки прилетают и скармливаются. Это живая консерва, как правильно было сказано. Але уже коли вылупится, коли батьки трошки подкормят, не одразу. Да, ну, один такие вырастет, других. Консервы розные кожные, не? То на что здольно. И вот так это выглядит. Называется, памятаете, да, с Библии, як это? Калибрат забивает брат. Каинизм. Каинизм. Каннибализм это подобное, але трошки інше. Ну і самые цікаві приклади. Ми з вами казали, що ось самка, роля її, класти яйки, наслідувати, займатися птушенятами у большинстві випадків у моногамних, да? Ми ще про моногамних розмовляємо. Это так, але не во всіх. І ось, коли феміністки ведали про птушек, я думаю, ось эту птушку вони вибрали емблему свою. Это Мара феміністка. Эта группа куличков называется плавунчики. Я не выглядаю эти кулички, они плавают. Живут они на полночи в тундре. Что они делают? Самки у них, памятаете, да, звучайно, что самцы у тушек больше яркие, чем самки. Ну, зрозумело, для чего. Роль самца притягнуть до себя самку, отстаивать территорию, как бы быть на виду. Самка и роль иншая. Выбрать доброго самца из этих ярких, наибольших активных, откласть яйки, как тебе не зауважили драпежники, и выгодовать птушенят. Тому є незвичайна камуфляжна фарбовка, яркая. У этих птушек все наоборот. Самка больше яркая, и роли у них іншие. Прилетает самка, выбрала самца,
отклала яйки, кинула, полетела в Африку зимовать. Самец остался на сетевой яйки, выготовываем тушенят, и вот выглядите стойки в Африку. Вот так это выглядит. Так что приходится разные. Не одного что ли. Она доверяет самцу. Выбрала доброго самца. Проблема в чем? У всех самок. Выбрать наилепшего самца. Выбрал, доверие он выработает. А коли не добрый, ну ты какие сын? Ну і знову ж перегадувалась закоханість, да? Знову ж люди люблять розділитися. Що робили? Ось ця птушка, вона вельми шмат, хто її утримує у неволі, а вони живуть в Австралії. Брали 40 самок, 40 самців, які перед цим не зустрікалися. І давали їм можливість створити пари. І створилося 40 пар. 20 пар, які вибрали один одного, заставляли, так як і не йост, вони там розмножалися, як могли, а 20 пар перемешивали так, просто этих партнеров тусовали, у них были партнеры не те, кого они выбрали. І отрималося, що ось бачаться виники. Це є сенсу закоханості, це є некие почуття, да? Це автоматично все відбувається. Оказалося, що ні. Ось ви бачите, що в 3 рази більше було незаплоднених яєк у тих пар, які люди потусували. Вони були вимушені розмножатися, але не з тим, з ким вони хотіли. Не доглядали тушенят. Одразу, коли вилупилися, вельми шмат тушенят кинуло, тому що, ну, нежадані діти, так скажемо, да? Або не всі нежадані діти. Ну, вот видите, что отрималось. И тушенят вылезло нормально 40% меньше тых, какие были в этом результате пары. Где правая Амазон? Она так и называется. Не Амазон, Амазон это попуга. А ряд Амазон. Ну и вот снова же, да, про то, что уже рассказывал. Ряд копуляции после пары. Какие у них сенсы? Зрозуміло, що самця видатний сенс. Коли самка прилітає з іншої пари, і він її заплоднить, да? І він этого потомка не кормить. Він може заплоднити 1000 таких самок, да? Окремя свою. Він не займається этим. Він заставив свої гени і забив про них. Чим більше таких самок, які прилетять до його поза пари, тим легше. Який сенс самці? Окремя того, що ми казали, что бывают вот такие выпадки, когда самец не заплодит. Ну, не просто физично не здольный. Есть сенс. И по-другому есть сенс разных, так скажем, генотипов у птушенят. Мовчимо, у сусіда так само от сусіда будуть добрі діти. Або там от сусіда сусіда. Тому є сенс поспробувати інших самцов. Ну, это самое было расповсюдженное, а теперь трошки больше складанная система размножения, либо стратегия размножения, как называется полигамия. Что значит полигамия? Когда у самца одночасово несколько самок, 2 и больше. В крайних выпадках бывает там, больше, чем 10. Чему это мовчимо? Потому что такие самцы случайно этим потомством не занимаются. Не все. Есть больше складанные выпадки. Але ось эта стратегия, она характерна найбільше для куриних і для куликів. Не для всіх куриних. Наприклад, видите шерокоропаху, да? Там або батьки виводить самка, і вони або батьки доглядають цих тушенят. В більшості куриних, наприклад, гурці, цілки, і вони не займаються своїми дітьми. Это все доставляет на самок, але у них есть такие ритуальные бойки. Они повинны, самка повинна выбрать, для чего в этой бойке. Самка выбрала снова же самого активного, самого, так скажем, нестомного этого кваера, да, так скажем. Але як выбрать? Они выглядят подобно, там подобно подпрыгивают, встречают подобно. Есть принцип. Сбираются случайно эти самцы в одно место. Это место называется ток. Все на полночу, так? Але на таку не все равноправные самцы. Як это доведаться? А справа в том, что коли несколько самцов и довольно великий ток, наибольш активные, наибольш старые, наибольш досвідчені и наибольш пожиданих самок, самцы будут у центрі. Чому? По-перше, вони раніше туди прилітають, коли займаються в центрі, показують, що їх більше всього. І по-друге, коли буде некий драпежник, де йому легче зловити? Самца. С краю. С краю, конечно. А те, що якби самые разумные, вони засталися жити, і самки, і потомки їх.
Але коли ти хочеш якби вчитися з молоду, ти починаєш з краю. Потім Максима дойде підпорядчик града центр. Тому во всіх шлюбах шанец, коли ти живеш несколько годов, не один год. А больше уже так и живет. По-перше, учишься, по-другое, тебе не съели, и ты потихоньку брался в центр, так само доставил потомков. Все меняется, когда приходит полевничий. Полевничий так само хочет забить самого прихожего, не самого активного. А не того, який там скрайниці, і Максима не так оперений, як справжній самець. І тоді якби проблеми в цих старих самців починаються. Але до цього природи, звичайно, їх нема. Ну і ось вельми цінна стратегія. Здавалося, повне сенсуїдно. Що відбувається? Многі бачать такі гнозди, да? Висять над водою, звичайно, на вербі. Такі як рукавички. Ось тут мушка залітає, тут гніздо, тут ось так прикладна пуха, тут яйки, да? Будує гніздо самець, будує не одно. Ось вони хутко прилетять. Називається тушка синица ренес. Ренес. Что отбывается? Самка откладывает, ось самка выбрала самца, ну и не только самца, гнездо, потому что гнездо ведь не важно. И она откладывает вершие яйка и ховает его в пуху. Еще раз скажу, что вот столько пуха раскидано. В этой пухе она его ховает. Самец прилетает и проверяет, есть яйка, нема яйка. Поглядел, значит еще и кормит. Она другое яйко сковала, третье яйко сковала, четвертое яйко сковала, пятое яйко сковала. Коли снесло 5, все, и она их открыла и отлетела. Прилетает самец, есть яйки, уже 5, самки нема. У самца дилемма. Что робить? Альбо насіжить, бо яйки его, так само, яйки самки. Альбо кинуть. И что отбывается, видите? 45% в гнездо, а самка вертается просто леть за некий час. Заставился самец, насіжує яйки, не заставился и отлетел. Ты у самки выбор, что робить? И ешь так само яйки. Альбо своими яйками насіжувати, альбо шукать іншого самца. И глядите, что отбывается. В 45% самка вернулась, самца нема. И она насіжує свои яйки. А мать кожный пятый самец сполохался, что самки нема, яйки его насіжує сам. Саме такі стосуються. А 38% кожная третья кладка кинули самец и самка. Никто не насіжує. Набили гнездо, откладывали яйки, кинули. Никто не хочет быть труднейшим за партнера. Так само такое бывает. Ну и видите, больше самцов не доглядало ни одно с 5 гнезд своих. Ни одно. Просто будовали гнездо, им подобается процесс, копуляция, самка подобается, а заниматься нет. Так само такие самцы, и у птушек. Але отрималося, что, глядите, что коли порівновували ось гэтых птушенят, яких викармлювали самці, і яких викармлювали самки тільки, отримується, що самці, які викармлюються, вони доглядають ліпше. У них там більше було кров'яних телець у гэтых птушенят. Ну, ось такі компенсації. Ну і глядите, ага, про що ще хотів сказати. Ось, коли мы казали про моногамию, да? Чему мы ведаем, что это моногамия? Чему мы кажем, что у одного самца одна самка? Чему можем это уходе наказать? Мы не можем это уходе наказать, потому что когда мы не отрозниваем костных самцов, Максима, у самца 2 самки, альбо 3. Когда мы их не позначили никак, проблема в том, что мы их не отрозниваем очень. И вот эта проблема в этом оценке, сколько там этих видов, и внутри этих видов, и вот это полигамия. У кольких самцов есть... Ага, еще вертаючись до полигамии. Ну, с куринами зрозуміло, да? Что они как бы размножились, кинули своих птушенят. Есть птушки, в яких может быть до 10 самок. И за каждой самкой, за каждой своими детьми, в этих 10 гнездов, и они доглядают. Это полевые луни. Такие вот докладные уявления об арчимостях своих, вельми досвідчені самці,
вельми старі, звичайно. Як вони це роблять? І самки їх вибирають. И самцы их как бы потом стараются выкормить всех своих самок, всех своих потомков. Как это бывает? Первая самка, например, альфа, другая бета, третья гамма и так далее. Не будем вести далее, перелечить. Первая самка, первое гнездо, намного больше ранее, с другой самкой другое гнездо, с третьей трошки позднее. И выкармливание так само идет. Таким самым чином. Первый забеспечивается альфа-самка, другой бета-самка, третий гамма-самка. Ну и так далее. Коли ее сморчимость. И чему самки на это идут? Максимум они ведают, что у этого самца уже есть самка. Але, по-перше, раз он таки добрый, что выбрали нескольких самок, это уже выдатно. Это выдатный самец. Варто иметь хотя бы одного потомка, чем больше там 5-10. Ну просто детям, да? Передать наилепшие гены, не абы які ти можеш. А коли є вибір, варто спробувати найлепший. А для самца зрозуміло, замість того, щоб в одному сезоні мати 5 кушенят, він буде мати максимум 15. От за один сезон. Так само видатно. Тому це такий компроміс, на який самки йдуть. Ну вот видите, отворотный приклад, полиандрия. Коли у самки одночасово больше одного самца. 2, 3, бывает часом 4. Чому так здарається? Чому це так вигідно і самцам, і самкам? А здарається це там, де мало їжі. Дві птушки загодя ведають по попередньому досвіду, що один самець просто не справиться, не забезпечить їжі самку і потомку. І тоді отримується вибір. Або не розмножатися вовремя, або пойти на те, що інші самці так само будуть разом з тобою. Мець потомков з той самої самки. Самцы добрые. Самки заместо одного потомка, або вовремя не размножаться, будет там 34. Добрые самца. Заместо того, как не иметь вовремя, они будут иметь хотя бы одного. Складная снова какая, видите? Коли мы не отрозниваем самцов, мы можем думать, что это той самый самец прилетает. И что можно заработать? Вот видите, вот самец и вот самец. Показано, чем он отрознивается. Бачите? А вот видите полосочку. Вот этого нема. Откуда это снимок? Мы ставим, уже будет 13-й год, камеры на гнезда пустотки у Бресте. И онлайн это все зазираем. Ну, прилетает самец, покормил, альбо всего избавиться на яйки, отлетел. Не ведаем, у нас это не позначено. Той самец, не той самец. Одночасово они не сустрекаются. Але оказалось, что на том самом гнезде прилетает самец с таким хвостом, это молодый самец другого года. И дорослый самец. То же самое гнездо народных самца. Оказалось, что у этой самки, по-перше, 2 самца, але у этого дорослого самца, потому что он сусіднього гнезда, 2 самки, своя и эта. И такая вот складанная картина и полигамия, и полиандрия. А чему Максима? А потому что это самец молодый. Но Максима не забеспечил свою самку, какую я не знаю, как же буду. И вот мне сдарилось, что, мало ей того, что он забеспечивает. И она выбрала соседнего дорослого самца. Так само ей допомагав. І ось такий один мікс, про який ми довідалися випадково, тільки дякуючи тому, що ось цей самець був молодий, і він виглядав інакше. А так ми думали, що все там нормально, звичайна пусточинна сім'я, моногамія і так далі. Ну и вот самый складанный, або наоборот, самый простой выбор. Промискуитет, что это значит? Какое складанное слово, какое тяжко запомнить. Я запомнил, не помню, с какого раза. Но это не так важно. Что это значит? Это значит беспорядочное скрещивание. Кожный с кожным. Кожный с кем хочет, с кем может, с кем и скрежевывается. Чему вертлявые червотовки? Тут так само чули, да? Один символ в Беларуси. Больше половины всех тушек этих вертлявых червотовок гнездуются в Беларуси. Когда в Беларуси не зникнут, получается, все не зникнуть в Локу. Ну и глядите, какие... Ага, чему это здарається? Тому що, звичайно, рятувати тушек, тому що пам'ятаєте, що самці, звичайно, тримають територію, да, нічого. Співають,
обороняються від інших самців. Грета здається там, де самцям нема сенсу тримати цю територію. Енергетично невигодно. Територія зміняється так хутко, що треба перелітати на іншу. І тоді сенсу нема. Тримати мене грету. Але є сенс заставити свої гени. І вони свої гени стараються заставити. І можливо самки просто построюються по таких самців. Ну нема других самців, тільки такі ось непостоянні. Ну що робити? Треба пристосовуватися. Самки пристосовываются, выбираются. Ну просто выбора іншого нема. Да, вертлявый камешок. Что? А самцам же важно, как не только, как бы, ну, наоборот, самцам важно, как только потомки были их. Як этого, коли ты сам не постоянно, ты не можешь этого потребовать от самки. Вот это нема сенсу. И другие самцы такие самые. Але треба забезпечити тільки своїх потомків, свої гени. Коли нормальна яровина птушка спарюється секунди, 1-2 секунди, вертлява червотовка в вольєрі спарювалися по 45 хвилин, від 30 до 45 хвилин. Для чого? Просто ко мне допустить іншого самця. Фізично. Другие не можем подлезть, могут висеть на самце. По-другое, памятаете, сколько гелев, да? 0,3% от массы тела семейники у самца. У вертлявой червотовки 3,4%, 3,6%. 10-12 разов больше. Для чего? Это же энергетично невыгодно. Ты себе маешь столько спермы. Для чего это? Кожные 7 хвилин, вот он здесь 30 хвилин, 45, кожные 7 хвилин, и он заполняет яйковод самки свою сперму. Так само для чего? Просто как тухий самец. Ну не было куда. Вот и все. А для самки так само не бывает. Проверили, у них там по 5 слушаний прикладно, ну 4-5. Кожная спеці маємо іншого базу. Не пристосовуються і все одно використовуються. Інші гени, інших самців, разностайність усім добре. Але саме яка проблема таким випадком? Коли ми казали про коллегамных самцов, да, що вони не займаються своїми дітьми, то саме промискуїтет. Ті, які розмножаються промискуїтетом. Спарився, кинув і забув про свою самку, про своїх дітей. І проблема самки яка? По-перше, выкормить себе колено сечва яйки. Коли ты сидишь на яйках, ты не можешь есть. Або ты кидаешь яйки и шукаешь лежу, або ты насечешь яйки. А ты часов это не мовчима. И по-другому, вылупился птушенят, и снова ты вознести ежу на себе и на птушенят. Покуда она не вылезет. И тому птушка это возникает. Потому что она может жить только на низинных болотах никоготипу, где шмат ежик. Где она сама может выкормить себе своих птушенят. Таких мест не шмат, коли мы их знищили, ну и все. Все. Выбора нема. Ну и вот видите, какие приклады еще один земли. Птушка называется батальон, по-русски называется турутан. Почему птушки? Это за много. Напевно, многие из вас пам'ятають, хто ходив на занятки. Это одна з немногих птушек, у якої всі самці нема одного самцю. Всі самці виглядають навіть ті, які були, і які будуть, і які зараз, нема одного самцю. Всі виглядають по-разному. Усі. Это перша дивна річ. По-другое, вони так само мають такі ритуальні бої. Летять у тундру, і по дорозі у тундру так само припиняються, не у нас на Припяті, або подводно, ритуальные бои. И перетворяются в таких вот пригожунов разнокольоровых. Почали его проверять. Отрималось 3 типы самцов. Первые самцы, самая темная футболка, вот такой вот. Это оказались самые агрессивные, самые незалежные самцы. Какие один может спариться сам. Ему іншие самцы не потребны. Другая группа, и они больше светлые, звичайно белые там с неким оценем, это называется сателлиты. Сами они не могут за год самку спариться с ними. Но коли их там 2, 3, 4, самка там не ламается, згаджається. Але самые хитрые,
оказались третий тип. Як гэта даведаліся? Так хочуць праверці ДНК. Выглядаюць як самкі. Яны поміж самкамі бегаюць, самкі прымаюць за сваіх. Ну такія самыя, не? Але ў іх ёсць адна хітрасць, яны самцы. Яны падбіраюцца і падманам все роўна спарваюцца з самкамі. Вось такая справа. Але самые, конечно, самые каштоўныя для самых это суперсамцы. Што мы уже казалі? Усе здольныя показать себе. И глядите, что отбывается. Вы видите, что птушка зимой в Африке, где-то там на полдень от Сахары, и летите в тундру, в Арктику, 10 тысяч километров как минимум. От зимой. Прилетела, и коли лето, памятаете, да, в Арктике что начинается? Что? Белые ночи. 24 годины в сутки светло. И что робят такие самцы супер? Глядите, за сезон прилетел, кроме того, что прилетел за Африки 10 тысяч километров, а может быть 15, пролетел еще 13 тысяч километров и 24 возле места наведал в Арктике. А мать 24 годины не спал. Летит, шукает самки, ну и самцы. Старается размножиться, полетел в инше место. У вынику, глядите, 22 птушеняти. А як довідалися? Повесили передатчики на 100 самцов. Ну, 1 год и там дали. И сочили за это. Ну, вот глядите, сколько он там спал. 90% часу летал и занимался своим размножением. Ну да. А это просто скажите. Во. Ну, мы с вами закончили про традиционные, хотя вы разумели, что это не вельми традиционные методы размножения, и перешли до самых цікавых. Хотя я так само люблю. Можно заниматься або самцой, або самцей, а можно никому не заниматься своими детьми. Так само мальчину. Все как бы на халяву. Называется это стратегия гнездовых паразитизм. Есть две типы, два типа. Перший это коли птушки завсёды ніколи не мають свого гнізда і завсёди підкидують іншим. Это називається облігатний гніздовий паразитизм. Птушок нема вибору, вони так пристосувалися завсёди іншим. А є птушки для сліди, їх много, які стараються час від часу некоторые підкинуть іншим. Это особливо у качок здарається, а не тільки у качок. І тоді глядіться, що. Ми про факультативных не будем размовлять, а будем размовлять про развитых облигатных. Таких выборов не было. И они пристосовались к яйки подкидывать с таким чином. Самое дивное что ты виды, вот видите сколько. Ну, я тут это не буду читать. Сколько их видов всего, сколько их там подкидывая. Некоторые зазюли, не все облигатные гнездовые паразиты, далеко не все. Але те, які подкидываются. Глядите, сколько видов. 114 видов минимум у Европе. В Европе прикладно 600 видов. Тобто кожному накому. Кожному пятому зязюли, наши звичайные, подкидывают, стараются свои яйки. Как они выгодовывали своих чужих птушинок. Як это доволі мовчало? Для нас это тяжко выявить. Мы думаем, что ось, ну, як може нам чужой все. Хотя можно, да, там в роддоме могут побытать, будешь выходить свое лицо, чужое, и думаешь, что свое. У птушек, яким зязюли не подкидывают свои яйки, и они не отрознивают своих чужих. И они могут не могут подумать, что вот такое мовчимо. Насиживаться и выкармливать не свое лицо. Это не требует. Эта информация какая не потребна. И науковцы робили что? Вот сидит чайка на пляже на своих яйках. Яйки вот такого размера. Там брали гусины, які больше заменяли. Не заменяли. Бобочек в метре 4 гусиных яйки. Чайка подлетела. Это я больше. Она со своих яйк перебивается на гусины. Ну, есть сенс.
Да? Это мы и так само темные. Вот мы брали, например, страусиные, только белые, ну не черные. Клали побач, она с этих перелазит на страусины. Потому что они больше, ее сенс. Вот мы брали ледяные мячики, да? И она старается на этот мячик залезть. Он больше. Ее сенс на этот мячик насечется, не с этим ерунду. И те душки, которые зазюли не подкидываются, яйки они не отрозливают. Они не могут уявить, что могут быть иначе. Але ті, які підкидуються, ви бачите, що ось яйка, в принципі, подобна фарбовці. Да, не більше, але на подобна фарбовці. Як це працює? По-перше, є 20 ідентичних типів візури. Саме. Зрозуміло, що на протягу життя ти не можеш змінити фарбовку своїх яйок. Це неможливо. Генетично у тебе ось такої будуть, ось такої фарбовки. Там вона трошки може відрознюватися, але такі плямки. У інших інші. 20 типів. Кожна відкладає тільки свого типу. І як я навідаю, куди підкидати? Як я навідаю, що ось я підкину свою, вона ж не бачить свої віки. Як я навідаю, що я підкину ось в таке гніздо, і там воно буде яйко подобне на яйки господарю. А оказывается, все доволі просто. Ну, по-перше, по-перше, что робить зазюльченем, когда оно вылупляется? Для зазюли важно, когда оно было одно в гнезде. Да? Почему? Потому что оно в 10 раз больше, чем в этой птушке господари. Когда птушки господари будут выкармливать не своих птушенят, и когда зазюльченем, разумело, что не выкормить никого. Памятаете, да? Как европейских птушек. Кожного впихать, не выживет никто. Треба, кто остался один, самый моцный. І це, звичайно, один хто? Зазюльченем. Як він від цього домагається? По-перше, зазюля перед тим, як відкласти яйка, як ми казали про інкубацію, самки є вибір, коли почати насаджувати. Або коли всі відклали, або коли перші відклали. Зазюля так не робиться. Зазюля починає інкубувати свого зародка, яйку, за сутки до того, як вона його кладе. І вона вже його обогріває, вона вже почала розвиватися у йойку. А ми кажемо, що ось зазюля, вона про своїх дітей не клопотиться, і вона обштумати. Ні, є інша стратегія. І вона почала інкубувати своє дитё ще внутрі себе. Унікальний випадок. І глядите, що зазюля, яка прилітає, є так само є своя територія у самців і у самок. Вона відкладає приблизно 20 яєк за сезон. І для цього їй треба мати 20 яєк господарів, куди підкинути. І, звичайно, на своїй території вона має 20, вона знаходиться. 20-25 таких гніздів, які подобні на ті, в яких вона сама вилетіла. Неколи вивелася. Її викормили. Значить, скучи за все, коли вона підкине свою яйко таким батькам, не так само її не викинуть з яйка і викормить. Логіка така. Вона шукає не гніздо, не вид, да, не батьков шукає, а гніздо в таким самим місці, прикладно, з якого вона сама вилетіла. І вона це запам'ятає все і таких знаходиться. Проблема ще в чим? Треба знайти нябе гніздо, навіть того самого виду, да? Але на той стадії, коли ти можеш підкинути яйка. Так само зазюля не має 20 яйк. І вона кожне там про сутки або про двоє може зробити, сформувати одно. І тому треба контролювати шмат таких гніздів, як в відповідний час, коли там птушки вироблены, ну, звичайно, 4-5 яйок відкладують, і вона облітає і контролює, скільки яйок лічить. 4 або 5 відповідний момент. А птушки вироблены насаджують запошнего яйка. Как не притягивать увагу драпежнику до своего гнезда, там нема чего робити, поки ти не насаджуєш. Ти відклав яйка, і ніде там побач знаходишся. Ти не сидиш на гнезді, не сочиш, що там відбувається. А що там може здаритися? Нічого, все добре. Зазюля прилетіла, подлічила, якби гніздо то яке пам'ятає, одно забрала, своє відклала, а зародок там вже розвивався 24 години. Птушки прилетели, колени выкинули, потому что те птушки, якими зазюлі подкидываются, не отрознимают яйки. И в этом проблема зазюли. Яйка повинна быть подобна. Помылилось гнездо больше, да? Але ну подобное. Ну мало ли бывает, не?
І починає насиджуватися. Коли з виробними птушкам потрібно 2 тижні, щоб вилупилися птушеняти, зязюлі потрібно 11-12 зон. І плюс одні сутки, які мама насиджувала, да, внутрі. І воно вилупляється, звичайно, першим чином. Інша особливість яка? У виробничих птушок птушеняти глядиться, да, голенькі, сліпі. Їх треба обогрівати. Коли холодно, вони затаюються, коли не тратять енергію. Наоборот, у птушенята зязюлі. Коли холодно, воно робиться активним. А чому? А тому що, коли холодно, значить нема батьків на гнізді. Чому я казав холодно? Тому що батьки не насиджують, вони не на гнізді, не полетіли. Є тут ось поміж крилов, є спеціальна така пляма, вельми чувальна. Вона повзає по гнізду, трошки місто докранулося сюди, вона як не кидає. І вона сліпає, нічого не бачить. Але коли місто докранулося, місто є. А місто що це? Або яйки в ліпшому випадку, або вона викинула птушенята. Це не проблема. И они будут меньше за Е, потому что она вылупляется только больше. И она все это выкидает. И будет выкидать, пока не выкинем всех. Пока она не выкинем всех, тогда ее шансы вылететь зменшаются, то есть не выкинется. Прием. Ну, ось так это працює. Ага, ще один момент. Звичайно, виробник птушок є таке пристосування. Кожного виду птушенят внутрі дзюби, по-перше, є некие плямки внутрі дзюби і язик некое поле. І так само батьки, наверное, реагують. Каб не битись. Максимум, ось ми казали, що можуть подкинути інший вид яйки свої, да, і ти будеш кормити своє птушеня. Ну вот что, ты поглядел, там внутри все нормально, твое положил, не твое, не твоя проблема. Зязюля не может быть подобным на всех этих 110 там видов, да, рот. Але є такий моцний стимул, він такий червоний, і так вона кричить, що навіть батьки з інших гніздів не приймають до причини не можуть, вони її не насиджують. Я не замість своїх птушенят віддаю цю. Тільки ти там заткнися і спокійно себе приймись. Саме так робиться. Але не слід зязюля тільки. Глядите, що відбувається. Есть інший вид, називається чубатая зязюля. Коли ти зязюлі наші, вони підкидують дробним птушкам, то греби підкидують птушкам такого самого поміру. Наприклад, кавку, наприклад, сорока, наприклад, ворона. І ти зязючино вже не може викинути своїх этих прийомних братов з острова. Але з-за того, що такого подобного поміру, батьки можуть викормити його і своїх. Чому вони не викидують? А оказалось, что вот эти птушеняты, зязюли, коленики там драпежник привез на гнездо, а батьку не могут отогнать, и оно впрыскивает все-таки специально следующей вадкостью. И просто драпежник не ест никого, ни их, ни птушенят. Ну и все, ладно, будем кормить. Некая корица для этого есть. Какие есть пристосования, кроме того, что птушки оброзливают чужие яйки? Учить за все на яйки зязюли, нет? Треба його викидати. Які не відрознюють, видите, що робить в Австралії. По час інкубації місто там повідомляє постійно своїм птушенятам. А эту інформацію тільки можуть восприйняти свої птушенята. Зязюля не може. Її немає этого пристосування. Всі вилупилися, якої зязюлі, якої не зязюлі, неважно. Принесли їжу, кричиш правильно, отримав. Не кричиш правильно, не отримав, вот і чужий. Ну, так это так само працює. Але саме дивне навіть не таке. Ось дивіться, є такі тушки, називаються довговолі трупіали. Вони так само облігатні паразити. Це значить, що своїх гнезд полі немає. І вони про їх не думають. І що вони роблять? Глядите, зязюля наша подкидывала там 110 видов, это 140 видов. Як виглядають всі які? Бачите? Где? Ой, я перетрупляла. Догадались? 8. Абсолютно не подобно. Але господари стараются не накидываться их. А чему вы скажете? А просто тому, что коли трупява подкидывая яйка, в любой гнездо, ну, отповедно, например, чапать там был с вами подкидывать.
Они вертаются, проверяют, что отбылось з их яйками. Коли господари выкинули их яйка, они просто разбивают яйки господару. И тады у птушек есть выбор. Знову ж тяжкий, але есть выбор. Что робить? Приймати гэта як свайго, альбо не иметь ничего. Что можно делать? Называется это, да, як про мафію. Пропонував, так ти не можеш відмовитися. Тобі її зробили, ти повинен зробити. Бо інакше ти стратиш все. Ну не все же, все не стратиш, але своїх дітей немає. Але проблема в чому? Что не только струпялы так могут подкидывать яйки, да? Есть іншие виды этих облигатных паразитов. И что отбывается? Глядите. Птушки, які вже отримали гэтый досвід, що лепше не викидувати, яйка якое розніметься, і вони ж не ведають, яйка гэта трупяла, ці зязюль. І вони стараються не викидувати ніяких, які не подобні. І відбувається що? Що всі користаються в этих мафії, да? Кожен старається заполохати. Подкинул яйку и все. А ты не выкинешь, бо ты не ведаешь, чего это. И отримается, что это колькость пушек, и не кормят чужих детей. Своих все меньше, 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 и это перестає иметь сенс. И тогда они начинают выкидывать все яйки, какие не подобные. Снова прилетают трупиалы, а разбиваются, значит, яйки-то были не все трупиалы. Часто их разбивают, часто снова пушек учится, а часто выкинула и ничего кепского не отрималось. И тому я думаю, все это так працює, ось так по синусоиду. То больше, то меньше, то больше, то меньше. Ну и вот передаючись до самого процесса популяции. 97% видов з этих 11,5 тисяч. Их немає внешних гениталий. Коли вы пам'ятаєте со школы, як тушки рожаються? Есть клак, який є все внутри. Выделение и органы размножения. Клака притискается до клаки, и, как оказалось, до секунды. Самец сперму свою пыркнул в клаку самки, сперма там пошла куда треба, по яйке водах, и все отрималось. Але не все так просто. Все вельми складано у водоплавных тушек. Потому что, во-первых, они размножаются на воде, на берег они выходят. И вы видите, что клака притиснулась до клаки, сперму самец пырснул, але она попала за самкой в воду. Треба некая страховка. А страховка учил. Все верно. Ну, я тут еще написал, что проблемы какие. Птушек, какие не мають гениталии внешних, у них нема проблем с гвалтом. Самка, яка не хоче місця самця, вона просто не дається їм і все. Але у тих, які є геніталії, не так все просто. І самки знову є вибір. Або допустити этого самця, яка не хоче. І місце, де гена, якого вона не хоче дітей, або він може їй нещо зробити, да, пошкодити, або яку травму, або навіть забити. Знову ж вибір такий не вельми добрий, але він є. Самка, звичайно, вибирає що? Полезно. Нехай думає, что он свои гены передал. Вот глядите, какая цікава річ. І знову ж йде по еволюції. Так як ми казали про этих гнездових паразитів, так само і тут. Самка отбор їй пропонує складані системи допустити самця до себе, але не передати його гени, сперму не пустити куди треба. І тому отримуються різні складаності і у самця, і у самки. І вони весь час зміняються. Ускладняються, ускладняються і ускладняються. Вот, видите, наши крижанки, про якої ми совєти. Оказывается, никто нам про них не видит. С осени 80% качек, крижанок вже мають пари. Не так, як ми думаємо, що зараз весну. Кожен самець тримає свою самку і всю осінь до весни. Тому що коли не вам буде тримати, учить за все інші.
Вот таким становищем рядный пенис перетворяется за 0,3 секунды. 0,3 секунды. Альбо его нема, альбо ему ось такого померу. И он уже внутри самки. И он, я, например, с бабцем. Самки что есть собой? А возле эти складали и кого? И он сперму заставил тут, и она ее не пустила далее. И он думает, что все нормально у самки. А нормально у самца, и она пустит в убей, туда, куда ей треба. Ну, и все. И всем добрым. Добрые самцу, добрые самцу. Самка допускает так скажем, до передачи с геном только того самца, якого она выбрала. Нет того самца, який выбрал ее. Потому что самцы выбирают у всех самок. Ну и вот, это все было, что основное хотел сказать. Сейчас у нас наступного 3 дня. Мы почнем на сайте трансляцию снова с мертвого пистолета, выложено было 13 сезон. Ну вот почти 2062. И можно свои очи поглядеть, как это все отбывается. Реально у семьи в душах. На вас будет видно полностью. Як там отбываются яйки, як там конфликты в семье, что там приносит самец, что берет самка, як, например, самец, коли тушеняты. Ну, только что я сказал. Тушеняты маленькие, вот такие, они сами не могут ничего разобраться. Самец принесе, они его просят, тушеняты вовремя реагируют на что? На рук нет. Неважно, самец, самка не ведут. Самец просит на рук, просит ежу. Самец прилетит и целую полевку такое тушенем на берег. А малое не может взять. А ее не умеет кормить. Ну, все это вы сможете поглядеть. Как это все будет называться. Не убирать. А там вот такие баннеры. Как вам не шукать на сайте сделать. И вы заходите по баннеру. С телефона можно глядеть, можно с компьютера. Там 24 годины трансляции. И все это можно будет глядеть. Ну и вот так вот. Переспитание.